Ну, ось за такої чудової музики сьогодні ми очікуємо поєдинок Кочубіївки, дербі Уманщини. Базис УТК, Ель Класіко нашого футболу, ми його любимо. Да, на далі Віталік. Біля наших воріт дивилися ігру Стальним, вони розігрують кутові. Збираються вони так в кучі, там 5 чоловік, і там троє біжить на ближню, чи двоє на ближню, троє на далі. Потім міняються. Так що уважно, сірий, розбирайтеся зразу по іграх. Старайтеся якийсь трикутник там організувати, щоб раз і вийти. І там Рома вбігає один, і Рома другий. Туди десь здавайте зону між крайнім і центральним. Хай вони. Жоден з 25 попередніх матчів в дербі Уманщини не були прохідними, не були такими, що не привертали увагу. Ну і цей матч не став виключенням, він пройшов дуже цікаво, і про це ми зараз подивимося. Було емоцій достатньо. Совість ваша, пан Євген, за спиною. Попрацювали гарно? Ну, готуючись до гри. Гра покаже. Гра покаже? Гра покаже. То що, ви не впевнені? Я впевнений. Як бачите, наш фізикал коуч був серйозний, налаштований на гру. Ну, в принципі, це можна говорити про всіх гравців. Вони вболівальники збиралися на такій собі терасі. Гарний краєвид цього стадіону. Про це окремо в своєму граундхопінг, такий серіалі або серії, як уже вам розповів. Ну, а тим часом гравці УТК розміналися. Хороший, здорово. Саня в кадрик попав, сейв такий, да? Хороший сейв був? Це нормально, це Холіча побачив, зразу почав пуляти, куди попало. Я! Кіно з Холічем зняти. Та ми, ну що за шамани? Холіч десь зробив щось, пошаманив. Диви, я тобі відвічаю. Та ні, вони побачили Жеку і все, диви. Диви, що твориться. У мене пленка в апараті зараз закінчиться. Жека, я тобі кажу, десь точно поїв чогось. Ну, красавчик, кіно попав. Будемо на просмотр напрацьовувати, ось любимчик є. Звісно, Михайлович, ви все правильно вже почали шукати ці таланти. Ну, бачиш. Будемо розвивати таланти. Звісно, канал має рости. Красавчик. Ну, цього разу у нас, у тепличників, таких несподіваних, непередбачених проблем зі складом не виникло. Ну, залишалося ще питання по Нікіті Пушу, який відновлювався після ушкодження, після травми. Ну і ось розминка закінчена, проводив Олександр Михайлович Жученко і з'явився також Олександр Федорович Казанюк, який повернувся з ветеранського турніра в Житомирі, де ядра 80-та вкотре здобула чергові нагороди, а на випадку всеукраїнське змагання. Ну ось останнє приготування перед поєдинком. Бачите, наскільки зосереджені серйозні гравці, готуються до матчу. А ось Артем Король, який, на жаль, поки що не грає, спілкується з Ільєю Дігтярьовим Джуніорсом. Це конкурент? Ні, це заміна, а не конкурент. Ми конкуренції не боїмось, ми заміну готуємо. Давай, давай.
Рівняння на державний прапор. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Хто загинув під час війни. Дякую. Ну і, власне, матч розпочався. Про нього і поговоримо. Команди добре знають один одного, вони вже і цього року зустрічалися між собою на передсезонному турнірі у Білій Церкві. Традиційно там наші команди грають, і УТК, і Базис. Так от, Базис там спромігся перемогти УТК, і це взагалі була перша поразка тепличників, ну, навіть враховуючи не тільки офіційні матчі, а й передсезонні у 2022 році. Тепличники в жодному матчі, навіть товариські контрольних, не зазнали поразки. І в цьому сезоні це була перша поразка УТК. І там на тому турнірі, власне, Базис і переміг. Команди, попри те, що гарно знають один одного, вони не поспішали розкривати всі свої карти і таємниці. Ілюха, що робиш? Що за рапорт? Для статистики, да? Поки ми подивилися, чим займається Ілля Дігтярьов джуніор, бачите, він і статистикою вже займається на матчах, цікавиться, молодець. Подивилися, як юні майбутні гравці Базиса, кола Базиса, вболівають за своїх. Так от, за переваги тепличників, вони все-таки володіли територіальною перевагою, рахунок відкрили господарі наприкінці першого тайма. Валерій Важко гарним ударом у дальню практично дев'ятку зміг відкрити рахунок. Тепличники, звісно, це не влаштовували. Вони не тільки в кінці тайму вже володіли перевагою, а створили ряд гострих моментів. Але все-таки, ну от бачите, деякі з них. М'яч часто гостював у карному майданчику Базиса. Але все-таки до перерви тепличникам відігратися не вдалося. Хоча, повторюся, гарні моменти, нагоди у них для цього були. Так команди і пішли відпочивати за рахунку 1-0. Це я вам в перерві спеціально відзняв, щоб ви могли відчути весь колорит і красу цього стадіона. Ось поряд поле, українські кольори жовтий і блакитний. І ось підходимо, дивіться, до краю такого, слава Богу, не прірві. І подивіться, який гарний краєвид. Український футбол, ось він справжній. А ось справжні вболівальники. Ось так, з комфортом. Я кажу, що розсипаю.
Вболівальники, які гравці відпочивають, очікують другий тайм. Очікує його і Володимир Олексійович Осадчик, керівник спортивного клубу «Базис» у ложі свого стадіону. Ось дітлахи вийшли на поле. А всі очікують і дочекалися, коли виходять на поле і, власне, ті, заради кого позбиралися вболівальники. Футболісти на другий тайм. А як ховаємо пиво? Рекламуйте пиво, може хоч денег заробити, чи пиво хоча б. А то так поскров. Максим Чертоляс, до речі, арбітр, асистент арбітра УПЛ, перевіряє готовність воріт до гри. А ось і голкіпер Роман Кузьмак. Так, готуйся. І понеслося. Тепличники з перших секунд, ніби не було перерви, погнали вперед. Рахунок їх зобов'язував. Вони не просто притисли бази, а створювали момент за моментом. Як кажуть, було гаряче біля воріт Романа Кузьмука. Добряче притисли господарів гості. І здалося, що питання часу. Але десь і фарту не таланило. От побачите, зараз Ян Лісовий зарядив поперечину. Десь і голкіпер виручав, десь і захисники самовіддано грали. Але відігратися тепличникам не вдавалося. Ну, але до пори, до часу. Тому що, відверто кажучи, було очевидно, що гол назріває. І тепличники на свій гол награли. Власне, вони і змогли відігратися. Подивитися, один із дебютантів цього сезону УТК, Ярослав Литвин, потужним ударом за меж штрафної, і ми це побачимо, вдалося мені це впіймати, зміг зрівняти рахунок. Ось, давайте якраз подивимося, дивимося, 1-1, рахунок став нічийний. По грі було, тобто було видно, що тепличники заслужили на свій гол. Але стійкість характеру і волю, можна говорити, проявили і гравці «Базиса». Невдача на початку другого тайма і втрачена ініціатива повністю не зламила їх. Вони грали свою гру. Можна говорити, що це була і тренерська настанова, така в чомусь віддати ініціативу. І «Базис» вдруге вийшов вперед. Після дальнього удара Владислава та Станкулова, центрального захисника, який грає більше в захисті, от рахунок став 2-1. «Базис», повторюся, знову вийшов вперед. Для когось, можливо, це була несподіванка, але нагадаю, що це дербі Уманщини. Тепличники знову вимушені були відігруватися, великими силами вони йшли вперед. Подавали, навішували, пробивали, намагалися відігратися. Абсолютно, мабуть, всі, не знаю, крім, можливо, Євгенія Холіча, який не побував попереду в нападі, намагалися забити того м'яча у ворота Романа Кузьмука. Але при цьому «Базис» теж намагався знайти свій шанс у контратаці. Деякі з них потенційно були надзвичайно небезпечними. Ну так, гра й тривала буквально до останніх секунд. Чим ближче до фінального свистка, тим температура на полі піднімалася. Ігрова температура, тому що і природна температура була висока, нарешті прийшло тепло. Так от, нагрівалось до такої ступені, що аж іскри, очевидно, мали ось-ось посипатися. Сталося навіть вилучення. Ну, на жаль, здали нерви у гравця УТК вже в компенсований час. Тепличники боролися до останньої секунди. Часу було там ще додано, тобто не 90 хвилин були затримки у грі. Було шумно, галасливо і на трибунах. Ну, тобто емоцій було вдосталь. Класний футбол, багато емоцій. Ось і згадано вже мною вилучення гравця УТК. І чуєте, як його зустріли трибуни. Далі я помовчу кілька хвилин, щоб ви могли відчути справжній нерв, дербі Уманщини, відчути ті емоції, оте все. Помовчу. Помовчу.
Я думаю, що ви змогли відчути, що таке дербі Уманщини, його нерв, його емоції. Ось таке було 26-те дербі Уманщини, 5-та всього перемога базиса, а чемпіонат області тільки розганяється і попереду ще буде багато цікавого. Приєднуйтесь, дивіться!